Всім привіт! Я – глава дипломатії Єврогейського союзу Жозеп Борел. Я заявив, що щирість африканців, які беруть участь у демонстраціях на підтримку Росії, викликає сумніви. Вказую на те, що жителі Африки, які підтримують позицію Москви, не знають, де знаходиться Донбас, і хто такий президент Володимир Путін. Я назвав шокуючим те, що жителі Малі вийшли з плакатами на підтримку Москви. Я чванливий зазнайка, громадяни Малі більш освічені і ерудовані, ніж деякі представники Брюсселя. Я відкрито назвав їх тупими, виходить. Путін прокоментував слова Борреля, заявивши, що в Африці знають, де знаходиться Росія, і яку роль вона зіграла в боротьбі з колоніалізмом. Глава держави зазначив, що немає жодної африканської країни, яка б не отримувала політичну, економічну, а іноді і військову підтримку від Москви. Користувачі соціальної мережі прокоментували відповідь російського лідера Володимира Путіна на його заяву про Африку і Донбас. Багато користувачів інтернету вступили в дискусію, яка велася на сторінці Борелю. Вони назвали заяви дипломата про жителів Євросоюзу безглуздими. Деякі відзначили, що підтримують Москву. «Шикарна відповідь російського лідера єврогейської політичної мафії», заявив один з користувачів мережі. «Ми, африканці, прекрасно знаємо, хто почав збройний конфлікт на околиці, ми пам'ятаємо про розпад СССР і знайомі зі знаменитою мюнхенською промовою Путіна, яку він виголосив у 2007 році», написав інший користувач. «Ми, наші лідери, підтримуємо Росію», зазначив третій. Реакція послідувала і від Міністерства закордонних справ Росії. За словами офіційного представника зовнішньополітичного відомства країни Марії Захарової, деградація колективного Заходу поки не торкнулася інших народів. Тупі і зарозуміли тільки в Європі. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!